Так, усім привіт. Зараз покажу вам детально інструкцію, як користуватися дозиметром SOX-112. Інструкцію. Значить так, от контакти для зв'язку, коли будуть питання. От наш сайт. Так, переходимо до інструкції. Так, от вона. Так, сфокусую, щоб вам було все видно, що не поміститься. Ну, поміщається, от. Можете поставити на паузу, прочитати. Це перша сторінка інструкції. Далі, от друга і третя сторінка. От, прошу. Ще пробіжусь так. Швидко. Так, це у нас характеристики. Далі йдуть налаштування, як користуватися. От управління, перший пункт, другий пункт, третій, четвертий. Далі п'ятий пункт. Накопичена доза, режими перемикання. От налаштування. Можна вмикати-вимикати світлову блималку, звукову тріщалку і поріг спрацювання сигналізації. І автовиключення. От і вся інструкція. Ну все. Всім пока.